степом над долами, вітер грався ковилами, стрінувся йому старий покинутий вітряк. І гукнув до нього вітер, вже либо не півстоліття, ти стоїш самотня тут, немов навік закляк. І гукнув до нього вітер, вже либо не півстоліття, ти стоїш самотня тут, немов навік закляк. Пам'ятаєш твої крила, стільки хліба молотили, і були з тобою ми, як рідні брати. Тож тепер летімо, брате, годі тліючи стояти, коли маєш крила, то літати мусиш ти. Тож тепер летімо, брате, годі тліючи стояти, коли маєш крила, то літати мусиш ти. А на млині ворон чорний гаркнув вітру на все горло. За що ти глузуєш з нього, в чим його вина? Не тривож дарма старого і лети собі з Богом. Чашу він свого гіркого вже допив до дна. Не шибай старого і лети собі з Богом. Чашу він свого гіркого вже допив до дна. Лиш вітряк стояв отерпло, тільки стало в жорнах терпко. А скажений вітер від свого не відступав. Так злетіти захотілось, аж у грудях заскрипіло, і змахнувши крилами, на трави він упав. Так злетіти захотілось, аж у грудях заскрипіло, і змахнувши крилами, на трави він упав. Україна! Понусе! Слава
Давай. Розходимося зразу, вліво, вправо. Шановне товариство! Брати козаки, джури, українці, наші вельми поважні військові, захисники наші, я не бачу того. Вітаю вас цим знаменним днем святкування, вшанування і піднесення слави великого полководця, великого атамана Івана Дмитровича Сірка. А разом з ним і всіх захисників незалежності нашої держави. Урочистий захід, присвячений цій події, дозвольте вважати відкритим. До славення держави Срунка! Націоналіста, до виконання стояти на струнку. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїм славного завойовника батька Хмеля! Боїм славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти, Пресвята, все життя моє! Бо ти, Пресвята, все життя моє! Бо ти,
все щастя моє! Бодрий, все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибеницю понурі ранки! Скрипом шибеницю понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! В льохах, у тюрмах і на засланнях! В льохах, у тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросло завзяття міць! Щоб зросло завзяття міць! Щоб сміло йшов я у бій! Щоб сміло йшов я у бій! Так, як ішли герої за тебе свята! Так, як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим сполістю серці моєму. Спали вогнем життєтворчим сполістю серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. В тяжкі хвилини життя. В тяжкі хвилини життя. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У чинах ти хай знайду я смерть. У чинах ти хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. От вічна Україна. От вічна Україна. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолити! Помолити! Тут, у Великому Глузі, де зараз Нікопольський район, гарцювали наші волелюбні козаки. Тут були січі війська Запорозького низового, Тамаківська, Базавлуцька, Микитинська січ, від якої веде літочислення з 1639 року міста Нікополь. Чортомлицька січ і нова січ Підпільницька. Звідси воля розвилася на всю Україну! Головний сержант 92-ї окремої механізованої бригади імені кашового атамана Івана Дмитровича Сірка, майстер-сержант Шегельський Олександр Васильович. Слава Україні! Героям слава! Не пройшло і року, як оцей бойовий прапор, який уже відбув в ротації в зоні операції об'єднаних сил, був вручений на цьому місці. Ми, бійці 92-ї бригади імені кошового атамана Івана Сірка, достойно пронесли його під час війни з російським ворогом. І зараз знаходимося на відновленні, але двоє наших побратимів навічно залишились лежати в степах Луганської області в районі Попасної. Це під час останньої ротації. Але війська Збройних сил України, а також козаки 92-ї бригади війська низового Чортомлинської січі з честю несе відповідальність і готове зложити свої голови, але не допустити ворогів на нашу землю. Оцей бойовий прапор стояв навпроть на наших позиціях. Прапор Чортомлинської січі
війська Запорізьке низове бачили, і донські козачки, вони стояли проти нас. І російські війська, вони бачили, хто стоїть проти них. Тож, браття козаки, від імені 92-ї бригади, я як головний сержант, від імені командування бригади, клянемось далі з високо піднятою головою нести честь і прапор Чортомлинської Січі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Повернуть усе! Доволі чистої промови запрошується зам благочинного православної церкви України Павло Черкасов. Дорогі брати і сестри, сьогодні кожен, хто підходив до мікрофону, казав: «Вітаємо гостей». А я так скажу, кожен, хто українець, неважливо звідки, чи зі Львову, чи з Донецька, чи з Харкова, чи з Криму, це все Україна. І кожен, хто українець, той не в гостях, той у себе вдома. Я просто дякую кожному з вас, хто сьогодні знайшов час, щоб вшанувати цю велику історичну людину, яка своїм життям, яка, точніше, все своє життя боролася і боронила незалежність України, що зараз роблять сучасні козаки на війні на сході України. Саме на війні на сході України боронять нашу землю. Дякую кожному з вас, хлопці. І хочу побажати всім, хто сьогодні стане на цю першу сходинку до високого звання козак і захисник України, Божого благословення і опіки покрови Матері Божої. Дякую. Слава Україні! До урочистої промови запрошуються представники рідної віри, святовідпашник, Оріяна і Ант. Слава рідним богам! Слава Україні! Шановні брати і сестри, українці! Сьогодні нас разом зібрав в одну родину славний отаман Іван Сірко. Він захищав нашу вітчизну своїми побратимами, віддавали вони своє життя. І як один боролися за волю, за славу нашої вітчизни. Бо ми знаємо, що боги утвердили життя народу нашого на землі багатій, на ній ріки солодководі, на ній сонце лагідне, на ній поля квітучі, на ній гаї співучі. І щедро обдарували вони онуків своїх. І волею, і розумом, і силою, щоб були вони самі собою, щоб самі були творцями віри своєї і творцями свого життя. І так є, ми є господарі на своїй власній землі і маємо у разі потреби пролити свою кров. Бо ми, козаки, є раттю нескоримою, і наша зброя дивиться на південь, північ, схід і захід. Ми не боїмося своє життя віддати за вітчизну, бо смерть на полі бою миліша за неволю. Так багато наших побратимів пішло у володіння вічності. Але вони не померли. І матір слава дає води живої попити. І попивши її, сідають вони на коня білого і їдуть до неба, до Перуна, до його війська небесного. І там вони зрять на нас і моляться за нас, щоб ми перемагали у битвах многих. І пробувши деякий час, знову повернуться серед роду свого, відродяться. То маємо ж берегти свою рідну землю, бо вона для нас є святою матір'ю. І ми, козаки, тут перед могилою отамана Сірка маємо поклястися берегти цю милу землю, берегти свій рід, бо наша земля
береже і нас, бо вона для нас є берегинею, матір'ю, покровою. О, великий, могутній, сильний Боже наш! Ти могутній, і наша віра в тебе могутня. Твоїми таїнами в наших душах народжена і освячена. І тобою вона благословенна в ім'я сили, слави і віри роду нашого. Святим знаменом осяє мир, успіхи, дні світлі всьому роду України. Слава Україні! Героям слава! Клянуся, що готовий віддати своє життя, захищаючи свободу українського народу і його споконвічні традиції та звичаї. Присягаю, буду стояти за державність, свободу і незалежність України, недоторкність її кордонів, територіальну цілісність, до останнього подиху, до останньої краплини крові, служити Україні, мужньо і рішуче, не покладаючи сил, сприяти Збройним силам України. Якщо я порушу цю клятву, то нехай свята українська земля не прийме моє тіло. І буду я проклятий моїм народом. І нехай покарає мене Бог. І чесний вирок моїх побратимів. Українських казаків. Слава Всевишньому! Навіки слава Богу нашому! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава українському козацтву! Слава! Для прийняття освяти прошу стати на праву дверь. На одне. Саша, назад, прошу. Я подивлюсь. Посвячуються в козаки. Козак Микола, достойне засвідування козака. Посвячується в козаки козак Сергій. Дякуємо, побратиме, своєю службою ти довівши ти достойний бути козаком на Україні. Дякуємо від усього товариства. Посвячується в козаки козак Павло. Тобі є брати свого приклад. І далі нести славу українського козацтва наших пращурів. Посвячуються в козаки Артем. Воїн Артем Козак. Дякуємо за службу, брат. Давай. Часто показують, як робить сяги, сляки козаків по спині. Чешуть нагайкою, то все брехня. Дуже багато легенд ходить про козацтво, про п'янки, про буйництво, бандитизм. Але всі ми знаємо, що тільки воїни, сильні духом, могутні, які вірять в своє майбутнє, могли зберегти і донести до нас державність, мову, територіальну цілісність нашої України. Тепер ви в наших рядах. Дякую вам за це рішення. І все товариство, прошу привітати нових козаків. Тричі, побратими! Слава! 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 І більше ніколи, тільки перед пам'яттю своїх побратимів на колінах. До прийняття до лав джури просимо вийти джур. Брати і майбутні козаки, джури, в вишкільних таборах, на наших зборах. Ви витримали часом важкий іспит. Ви показали, що можете переносити
і жару, і холод, всі тяготи захисника вітчизни. Готові боронити державу нашу? Готові стати до лав козацтва в майбутньому і зараз нести? Дякую вам і вашим батькам, і вашим рідним, що виховали вас такими майбутніми воїнами, справжніми чоловіками, які не тільки там десь по іграм героям, а іменно доказали, що вони справжні козаки, славні воїни. Зараз ви приймете присягу джури. Це дуже важливий крок у вашому житті. Ви розумієте відповідальність? Так. Ви за своєю волею йдете? Достойна відповідь. Тому повторюйте за мною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Святого Духа. Я козак. Я козак. Джура. Приймаючи п'яту присягу української джури. Приймаючи п'яту присягу української джури. Перед українським народом. Перед українським народом. Ім'я моєї матері і батька. Ім'я моєї матері і батька. Всім найсвятішим і найдорожчим. Святою нашою українською землею. Клянуся, що готовий бути козаком і захищати свободу нашого українського народу. Його споковічні традиції та звичаї самостійну Україну. Самостійну Україну. Присягаю. Присягаю. Буду стояти за державність. Буду стояти за державність. Свободу. Свободу. І незалежність України. І незалежність України. До останнього подиху. До останнього подиху. Останньої краплини крові. Останньої краплини крові. Буду служити Україні. Буду служити Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава українському козацтву! Слава! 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 Вітаю, товариство! Посвячується Джура Михайла. Чуєш вору шаблю? Це шапля попросима. Готуються вози, як бачите. По суті, танки, козацькі танки, бачите? Ось це кілька гармат. І вони працюють як танковий кулемет. А інші гармати, як танкова зброя. І це ви все зараз побачите наочі, як це працює. Як приблизно могла працювати козацька кінота? Як могла працювати козацька піхота?
Як приблизно могли воювати москалі? Як приблизно могли воювати козаки? У вас буде можливість трошечки відчути, як це було дуже важко в минулому. Зараз важко, бо зараз техніка стріляє, може легко вбити. Але з точки зору модернізації, тоді було набагато важкіше. Бо козаки по полю бігали у своєму озброєнні, своїми двома ніжками. От представте, перебігти поле, да? А потім ще зустрітися з ворогом і битися. Голоруч шаблями, списами до перемоги. Представте, як це було важко. От представте, отака спекота, а козаки в бой виходять і долають кілометри шляху у зброї. Потім в рукопаш, а потім ще треба вижити і винести побратимів. Дуже важко. Тягнуть за собою вози зі зброєю. Провіант! І все це вручну. Єдина допомога – це ратушки-конюшки. Доброго дня, шановна громада! Вас вітають січеславські козаки з реконструкцією полковник Ганжа. Зараз ви побачите реконструкцію козацького бою, де за основу взяти історичний факт – це битва під Пилявцями. 40 тисяч козаків проти 80-тисячного війська польської шляхти. Козаки в цій битві перемогли. Якою ціною їм це далося? Ми зараз про це почуємо. Так, козаки, готові! Козаки – це символ мужності, військової доблесті і самовідданості. Постійно ризикуючи своїм життям, вони здобували перемогу у найскрутніші ситуації. Так, року 1648-го 40-тисячне військо обладало Хмельницького стало табором біля річки Піляви проти 80-тисячного польського війська коронного гетьмана Потоцького. Ще до початку битви зазвичай найсильніші з козаків виходили і викликали супротивника на герць. І доки йшов двобій, козаки мали час для підготовки основного війська до бою. Чим довше бився козак, тим більше часу мали побратими. Так, запорозький козак, уманський полковник Іван Ганжа провів у герцях 3 дні поспіль, побиваючи кожного, хто насмілився з ним схрестити шаблі. Серед 80-тисячного ворожого війська не знайшлося жодного, хто зміг би протистояти полковнику на герці. Не витримавши такої ганьби, в кінець 3-го дня кілька полків важкої ворожої кінноти кинулися на козацький табір, не узгодивши свій наступ із основним військом. Козакам тільки цього й потрібно було. Ну що, братове, дамо бій! Дамо! Дамо! Жби оборону! Козаки зводили щільно вози, створюючи потужний бойовий редут, і влаштовували на возах артилерії, яка нищила гарматним вогнем ворога. Гатівниці до бою! Вперед! Thank you.
найкраща в Європі піхота! Це послання за личі віків! Адресовано вам! Нащадки славетних лицарів українського степу! Захисників та оборонців рідної землі! Запорожських козаків! Ви отримали чудовий шанс народитися на цій землі! Лише тому, що ваші прадіди продовжили вести бій навіть тоді, коли здавалося, жодного шансу на порятунок вже не було. Пам'ятайте про це! Українському козацтву тричі! Слава! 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 Там російські козаки, а здесь українські. Это тоже. Дітей, прошу, дітей по дорозі.
Олег, добий його! Шевелися! Я дуже вас вітаю, дуже вам подяка, що ви прийшли на шанування пам'яті такого славного атамана війська Запорізького низового Івана Дмитровича Сірка. Я дуже дякую, що прийшли. За незручності, може щось не так, ми хотіли, старалися, в тому році був карантин, не могли. Бо за просто році ми краще зробили, більше було людей, більше конниці, але я дуже задоволений. Вам сподобалось? Приходьте на той рік! Ми постараємося краще зробити. Приводьте друзів, знайомих, дітей, бабушок, дідушок. Ось такі справи. Зараз ми дітей прямо йдіть там, коли ми перейдемо, де їх перед тобі. Молодці! Дякую за вкладання! Дякую вам! Молодці!